Продовжує дивувати. В новому сезоні вас більше не будуть дратувати програми «Холостяк» та «Україна має талант, діти». Але вас буде дратувати нове супершоу «Холостяк, діти». 10 маленьких наречених будуть боротися за одного єдиного холостяка. Мені не нужна тупа малолетка. Мені нужна женщина, у которой есть как минимум 3 коренных зуба. Смотрите, как я могу. У меня есть свинка Пеппа, а я делаю богат. Я ищу самостоятельного мужчину, который добился всего сам. И неважно, истерикой или хорошим поведением. Главное, чтобы сам. Много ли у меня жизненного опыта? Более чем. Я с бабушкой в баню ходил. Мне надоело одиночество. Я пришла на проект, чтобы найти одного единственного. До 4 лет я жила беззаботной жизнью, но мне уже 5. Стоит задуматься, как я проведу старость. Хто ж із них зможе подружитися з холостяком? Я не люблю, коли дівчатки носять слишком много косметики. Вот эта вот присыпка. Не люблю, коли сильно припудрена попки. Йому всього 4, але він уже багато що пережив. Нерозділене кохання до виховательки, розбите серце і, звичайно, колінці. Але він не здається і вірить, що все ж знайде своє щастя. Ти будеш сам навсегда? Да, до тих пор, поки мене не переведуть в другий садик. Закоханих чекає романтична вечеря. Спільні прогулянки. Сьогодні ми з тобою займемося конним спортом. Тверезий розрахунок. Сім'ю должен обеспечивать мужчина, поэтому моя молода жена не должна работать. Пенсии деда хватит. Неочікувані откровення. Я приехала из Бердичева, и этот проект – мой единственный шанс зацепиться в Києві. І нарешті – кохання. Он меня любит. Меня. Кому дістанеться серце? Іграшка Спайдермена, засушений жук, розсталий кіндер, зелений гудзик, перший молочний зуб і набір переводок «Холостяка». Дивіться кожної суботи до 8 вечора шоу «Холостяк, діти», а потім на хорщик і спати.